час все одно не відновлюється в концесії, тому ми не можемо з маєту змогу читати, що відповідь витає той чатик. На Майдані є квіти, вставлені в забор з червоними стрічками. Люди співчувають, що вчора тут пройшла. Хто не з нами, то проти нас. Ми не можемо засвідчувати, що включають в ефір, бо не є підтверджена інформація, але ви можете зв'язатися з нею, громадяни. Я поговорю з вами і тоді залишайся тут. Я розумію, ну ви чи ви не будете заперечувати, що у вас інформація подається трошки, ну, я не кажу, що це РТР чи що, ну, в РТР взагалі передали, що вчора всій була підтримана. Я зрозумію, ну, треба ж мати свою позицію також. Ну, Інтер, ваші рівні тара хочуть жрати бутерброд з маслом і фігурой. Одна. Поэтому ніколи не буде у вас нормально. Інтер, вірте, що, так що... Понятно, за кого вони будуть. Що ви сьогодні вночі робили? Це все вже бачили. Щоб мужчини плакали. Да ладно, значить, ті ж виновників немає. Виновників немає. Очистить нахуй все. Дайте хоч глянуть в очі цим хлопцям, га? Орли,
На крові будемо кататися. Побачите на новий. Нормальні люди. Ах, вивезли, а будете ж прокляті до цього покоління. Не били, вони що винні? А хто винний? Якби він не винний, він би туди стояв. Він не стояв, він би положив і пішов. Що в армії? Вони в армії вони. Якщо мені завтра скажуть у хліб ложить яди, до що я буду ложити через одну і піду. Ви не плутайте нас. Не путайте. Вони ж таких і скажуть. Вони самі ж отіки. А таких, як вони побили, то кров і голови порозбивали. Оце треба, щоб зараз було нас мільйон, і ми б їх зразу уразу вже. Буде, і вони всі зняти, сфотографірували. І переб'ємо всіх, йобані. Сволочі. Дітям голови порозвалювали. Де ваша совість? А то не вони ж. Такі, як вони, бляді. Що ви робите? Для чого ви це робите? Ви перейдіть до сторону народу. Вони захищають від бандитів. Зараз спробуємо прибутнути в трансляцію, можемо побачити чат.